Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. В цьому відео, друзі, ми розберемо з вами, що не так з семиструнними гітарами, які в них є нюанси, які недоліки, які плюси, як зазвичай ми робимо в цій вашій і нашій улюбленій рубриці, що не так з певним інструментом. Тому що ми розбираємо інструмент з точки зору як гітарного майстра, так і гітариста-виконавця. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, чи є у вас семиструнна гітара і чи хочете ви мати таку собі в колекції. Також, друзі, в мене є свій телеграм-канал, в якому я викладаю деякі речі, які не виходять на YouTube, і там у вас є змога поспілкуватися зі мною особисто. Тож, за посиланням у описі під цим відео, запрошую всіх до свого телеграм-каналу. А ми починаємо. Як зазвичай, будемо говорити з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. І першим мінусом цих гітар є мензура. А точніше, якщо вона стандартна 25,5 дюймів, вона не підходить для таких інструментів за однією простою причиною. В нас більше струн, і вони нижче. В нас є одна додаткова сьома струна, ось ця. Вона налаштована на кварту нижче в стандартному строю, і для неї потрібна більша мензура, щоб не ставити канатні струни, щоб вона не була як, вибачте, сопля. У гітаристів це так називається. В ідеалі мати 26,5 дюймів це мінімум, який варто ставити на семиструнні гітари. В моєму випадку 25,5 дюймів. Для стандартного строю ще більш-менш на калібрі 59, але якщо її понижувати, вона вже не так дзвінко звучить, як хотілося би. Тож, в моєму розумінні варто ставити або мензуру 26,5 або 27 дюймів для цієї струни, а виходить, що для всіх. Хоча є певний варіант, який сподобається всім. Мультимензура від 25,5 на першій струні, де стандарт, де буде зручно грати якісь пасажі, соло та все інше. А також для сьомої струни, яка в нас предназначена для розширення нашого діапазону, 27 дюймів, це буде саме так. І натяжіння струн в нас буде балансоване, і все буде звучати дзвінко, і не треба буде ставити великі канати. Тому що, якщо хтось не знає, чим більша довжина струни, тим при меншому калібрі вона буде також дзвінко звучати. Тому що коли мензура, як на Les Paul 2475, і ставлять якісь канати, там 64, там просто така дубова струна, яка звучить як вата. Як ти її не розкачуй, як не розкачугарюй при грі. Тож, до речі, хто не знає, в мене є вийшло відео про мензури на гітарах, за посиланням у описі та у підкасті воно буде, тож подивіться, будь ласка. Наступним мінусом семиструнних електрогітар є Bridge Tune-O-Matic. Так, я зазвичай хвалю Tune-O-Matic, це один із моїх улюблених бриджів на рівні із Floyd Rose, який на моїй гітарі. Але в семиструнній гітарі його не має бути по одній простій причині. Він конструктивно для цих задач не підходить. Він прогинається. Є у 90% випадків він прогинається, і є люди, які в коментарях це підтвердять. Наприклад, мій товариш Єлісей, в нього Шектер з семиструнним тюноматіком, і він раз на півроку постійно його замінює, тому що що? Правильно, будь-який з них просто прогинається. Стоковий одразу просто став ось таким. Для розуміння, ми ж на ньому не можемо компенсувати ніяк висоту чи радіус грифу. Вони йдуть одразу вигнуті під радіус накладинки. Тобто, коли ви, наприклад, будуєте гітару, ви маєте розуміти, що не радіус робиться, точніше, не бридж робиться під радіус, а радіус на тюноматіку робиться під сам тюноматік. Я вважаю, що на гітарах по типу семоструна має бути або Floyd Rose, хто не знає, це мій один із улюблених бриджів, і я пояснював в минулому відео, де розповідав про мінуси та плюси струнотримачів, чому я його полюбляю, або просто звичайний хардтейл, або індивідуальні сідла, які робляться на мультимензурі. Оце має бути на семиструнних гітарах, це дозволить мінімізувати поломки струнотримачів. Наступний мінус, який зустрічається в семиструнних електрогітарах, це, правильно, некдайвінг. Пояснюю чому. Гриф у нас ширше за рахунок того, що в нас є додаткова струна. Також за рахунок більшої мензури він довший. Голова грифу більша за рахунок того, що знову в нас додаткова струна. І виходячи із цього, правильно,
гриф наш важкіший і змінює балансування цілком всього інструменту. Якщо придивитися на корпуси, корпуси зазвичай в нас, ну, такі, типу суперстрат, і вони не змінюються в розмірах. Він стандартного розміру. Сюди інсталювати звичайний шестиструнний гриф і вийде шестиструнка. Тобто, ви маєте розуміти, якщо ви бачите в своїх специфікаціях корпус з липи або з тополі, одразу розумієте, що у вас буде некдайвінг, і його потрібно буде вирішувати або широким шкіряним ременем, або якось робити корпус важкішим. В темброблок закидувати якісь шматочки металу, або додаткове дерево, або змінювати позиціонування гудзиків, щоб знайти той самий баланс. Інакше кажучи, ви будете грати на гітарі по типу SG, але в семиструнному варіанті. Тому що SG в нас славиться некдайвінгом, а в таких випадках це буде просто, ну, велика проблема. Знову, тому що гриф важкий, вам потрібно буде притримувати його рукою, а це додаткове напруження замість того, що якщо ви будете просто вільно грати в свої партії. І останній головний мінус цих інструментів полягає в тому, що у вас, знову ж таки, більше на одну сторону, а виходить, що більше призвуків та шумів. Вам потрібно при грі глушити додаткову нижню струну, яка дає більше обертонів, як і всі інші. А також після голови грифу, там де в нас йде перегиб, всі ми пам'ятаємо про ефект арфи, який ось так звучить. І в нас додатковий шум. Так, це маленький мінус, він виправляється шляхом просто адаптації до гри на інструменті, а також демпфером після верхнього пиріжка, але я мав про нього сказати. Тож, це були всі головні мінуси таких інструментів. Хто знає ще якісь, пишіть в коментарях, може у вас якісь є свої недоліки, свої нюанси при грі на таких інструментах. А ми переходимо до плюсів таких гітар. І першим плюсом таких гітар є ширший діапазон за рахунок додаткової нижньої струни. В нас на кварту або навіть на квінту, якщо ви переналаштуєте гітару в дроп, діапазон більше. І як шанування класики ми можемо грати з вами сюїти віолончельні Баха і насолоджуватися гарними поліфонічними звуками. А якщо бути серйозним, то ці інструменти з'явилися наприкінці 90-х років задля того, щоб популяризувати важку музику. Перший семиструнний інструмент виготовили для Стіва Вая компанія Ібанес, він йому не підійшов, і гітаристи гурту Корн розповсюдили таку гітару як елемент важкої музики, за що їм велика дяка. Але, наприклад, я таку гітару використовував у грі у оркестрах, коли мені потрібен просто ширший діапазон в акордах. Це перший плюс. Наступним плюсом таких гітар є, в принципі, відсутність всіх класичних недоліків інструментів, про які ми говоримо в цих відео. Тобто квадратна п'ятка, тобто якийсь нітроцелюлозний лак, який сповзає, відсутність волюту та всього іншого. Зазвичай такі гітари виготовляються не в бюджетному сегменті. І тому в них є змога зробити все на високому рівні. І такі недоліки, як, ну, я назвав раніше, вони відсутні. Тож, це максимально модернові гітари. Ви не зустрінете якийсь класичний стратокастер за рідкими винятками. У форматі семиструну є певні експерименти серед людей, але фірми-піонери таке не виготовляють взагалі, за що їм велика дякую. І тому адекватні фірми, такі як Ібанес, Дін та всі інші, змогли привнести в семиструнні гітари щось модернове, щось нове, що дає змогу музикувати із задоволенням. Наприклад, в моїй гітарі є певний нюанс у вигляді такого ось зменшеного нижнього рогу. За рахунок чого? До високих позицій залазити одне задоволення, рука не торкається корпусу взагалі. А Fender так може? Напишіть в коментарях. Наступним плюсом, який особисто для мене є плюсом, хоча частина людей може сказати: ні, це ж незручно, це товсті грифи. У більшості самострунних гітар ви не зустрінете тонкий гриф. І це добре. По-перше, тому що потрібно більше натяг струн витримувати, а по-друге, наприклад, для мене чим товстіший гриф, тим краще, тому що анатомічна рука повністю заповнюється ідеальним профілем грифу. Наприклад, ось тут в мене 21 з невеликим міліметр гриф, і ідеально він лягає в руку. Я не розумію, як можна грати на грифах по типу 17 мм, як роблять Ібанес, 19, це ж незручно. Там половина простору просто, ну, ніяк не займається. Ви не маєте повного контролю, повного щеплення з грифом, за рахунок чого ви відчуваєте повністю повноцінний інструмент в руці.
Хоча для себе я виготовляю грифи навіть ще трішечки товщі. 22,5-23 мм – це просто ось. І також в них зустрічаються загалом більш пласкі накладинки. Тобто я цей плюс назву просто ідеальні грифи. Більш пласкі накладинки, коли у вас немає такого відчуття черенку від лопати, який є на гітарах від Fender. Просто все ідеально для шредингу, для гри якихось швидкісних пасажів, октавних рифів. Все для цього створено, просто музикуйте собі у задоволення. І тут, друзі, ми дійшли до самої головної частини відео. Моя думка про ці гітари, хоч більшу частину того, що я про них міркую, ви вже почули в цьому відео. Я особисто поціновувач таких інструментів. Це моя одна із найулюбленіших гітар з моєї колекції, хоча в моїй колекції всі гітари улюблені, інакше їх би там не було. Особисто для себе я, як відкрив самострунку, я загалом граю тільки на ній на концертах, тому що це максимально зручний для мене інструмент, має шикарний діапазон і цілком що ще треба в цьому випадку. А ви в коментарях напишіть, чи подобаються вам самоструни, чи хочете ви собі мати колекцію самострунну гітару, чи вона вже є, а також просто вашу думку про це відео. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!